На Закарпатті провели оперативну нараду з головами фракцій в обласній раді. Обговорили усі першочергові заходи та проінформували про стан у безпековому секторі. «Наш край» мобілізується для прийому внутрішньо переміщених осіб. Зусилля перенаправлено задля зміцнення тероборони. Нині усі політичні гасла відходять на другий план задля спільної боротьби із зовнішньою агресією Російської Федерації. Всі фракції, всі політичні сили з Закарпаття сьогодні об'єднані в цій ситуації, в якій ми сьогодні опинилися. Закарпаття сьогодні випробовується. Органи місцевого самоврядування дуже відповідально відносяться для того, щоб максимально зробити умови, де можна перший час розмістити біженців із Центрально-Східної України. Сьогодні дуже важливо, щоб була тільки провірена інформація. Провірену інформацію дає голова обласної державної адміністрації, Міністерство оборони, президент і Верховна Рада. Всі інформація, яка ви читаєте в Фейсбуці, може бути непровірена і може створювати паніку. Тому в мене є прохання звертатися тільки до офіційної інформації і не поширювати фейки.